Традиційно в кінці кожного року Синод Української Православної Церкви розглядає звіти голів синодальних відділів. Ці звіти завжди показують всю палітру діяльності Української Православної Церкви. І в цьому році, попри всі труднощі, з якими пов'язане і суспільне життя, і той тиск, який діється на Українську Православну Церкву, ми бачимо таку динаміку розвитку діяльності нашої церкви, як в кількісних вираженнях, так і в якісних. Звіти показують, що і парафії зростають, і священників розбагатюється досить багато, і студентів приходить в духовні навчальні заклади Української Православної Церкви достатньо. Тобто церква живе своїм життям, життя, яке відповідає тим завданням, які Господь поклав на нашу церкву. Наша церква – це церква Українська Православна, церква українського народу, і кожен священник, кожен єпископ переживає за свій народ і робить все для того, щоб кожна людина змогла відчути любов Божу до кожної людини, до кожного громадянина України, і щоб Господь дав ті сили, які так потрібні, щоб подолати ті труднощі, в яких ми сьогодні живемо. Крім того, Священний Синод приділив особливої уваги і тим проблемам, з якими пов'язане життя нашого духовенства за останній час. Що мається на увазі? Той тиск і навіть кримінальне переслідування єпископів, духовенства і вірних Української Православної Церкви для того, щоб примусити наших єпископів прийняти участь в так званому об'єднавчому соборі. Синод підкреслив, що цей тиск Українська Православна Церква оцінює як порушення конституційних прав відносно віросповідання наших громадян. Священний Синод доручив Блаженнішому митрополиту Онуфрію звернутися з листом інформації про ці події, про цей тиск на духовенство нашої церкви до помісних православних церков, до уповноваженого по правам людини України, до міжнародних організацій, які займаються і моніторять питання прав і свобод людини, а також до посольств, які акредитовані в Україні. Крім того, Священний Синод ще раз підкреслив неможливість духовенства, єпископів і вірних чад Української Православної Церкви брати участь в так званому об'єднавчому соборі, який планується провести в Києві 15 грудня.